Цей документ не український, не російський, не авторства ОРДЛО, а це буде документ тристоронньої контактної групи, яка за пропозицією пані Грау підготувала доручення пану П'єру Морелю, це посол з політичних питань в системі Мінських угод, щоб він об'єднав пропозиції всіх і підготував один документ, який ми будемо обговорювати. Напомню, что на прошлой неделе Леонид Кравчук заявил, что украинская сторона подготовила для трехсторонней контактной группе план совместных шагов с предложением полного прекращения конфликта и демилитаризации отдельных районов Донецкой и Луганской областей в начале 2021 года, чтобы создать условия для проведения там местных выборов. Министр иностранных дел Дмитрий Кулеба считает, что мирный план по Донбассу может вызвать споры между Украиной и Россией. Эти споры в единое целое должны свести представители ОБСЕ. Предлагаю послушать Дмитрия Кулебу. З обранням президента Зеленського Україна змінила стратегію поведінки в тристоронній контактній групі і стала проактивною. Почала висувати нові ініціативи і задавати темп дискусій. Не відбиватися, а задавати темп, тиснути. План дій – це черговий елемент цієї політики, тобто нова ініціатива, нові пропозиції. Какой план мы можем увидеть от ОБСЕ в ближайшей перспективе? Пане Віталію. Ви знаєте, коли я почув прізвище пана Мореля, то як людина, яка це прізвище чула ще декілька років до цього, ми всі добре знаємо про план так званий Штайнмаєра, але свого часу звучала історія з так званим планом Мореля, яка, по суті, передбачала політичну інкорпорацію так званих ЛНР і ДНР в Україну. І саме позиція, до речі, Верховної Ради дуже чітка і зрозуміла. Верховної Ради попередньої, 8-го скликання, вона унеможливила реалізацію подібних планів. Коли я чую зараз, що це має бути якийсь план ОБСЄ, давайте будемо відвертими. ОБСЄ – це організація, яка навряд чи зможе зробити такий план, який відповідав би українським інтересам. І сама ця спроба грати в те, що ЛНР, ДНР по факту вже є суб'єктом процесу. А ми пам'ятаємо, що коли ми говоримо про тристоронню контактну групу, то три сторони – це Росія, Україна і ОБСЄ. Виглядає так, що за останні 2 тижні з'явився якийсь там нібито план так званих ЛНР, ДНР, на який офіційно відреагувала наша делегація. Хоча, знову ж, є питання, а хто уповноважував делегацію саме на такий план? І тепер нібито ОБСЄ все це узагальнює. Це дуже тривожні речі, тому що коли я чую, що нібито по факту ми стоїмо в логіці Кремля, тому що мета цього плану – як можна швидше провести вибори на цих територіях. Я вважаю, що це абсолютно хибна мета, тому що вибори вони мають бути не метою, а інструментом повернення цих територій в українське політичне тіло, а не інструментом легалізації цих так званих ЛНР і ДНР. І перед тим, як проводити вибори, треба розуміти, а ми обираємо, які органи, що це буде таке, які вони матимуть повноваження. Понятно, к выборам еще перейдем. Вот у меня вопрос, пане Валерию, вот нет ли у вас ощущения, что Кравчук и украинская делегация в ТКГ куда-то торопятся со сроками? Всего лишь 4 месяца дается на проведение выборов на Донбассе, несмотря на то, что были разговоры о неком переходном периоде. Зачем? Куда? Ну, вы знаете, во-первых, этот план, в котором говорится про выборы 31 марта, но там есть определенные условия, в частности, это безопасность, это граница, это выведение сил, боевиков, которых туда Россия завела. То есть очевидно, что этот план, он декларативный. То есть Россия на него никогда не согласится. Даже если предположить, что осуществляется демилитаризация этой территории, устанавливается украинский контроль над украино-российской границей, можно ли в такие краткие сроки проводить выборы на этой территории, которая на протяжении последних 6 лет находилась под пророссийской пропагандой? Но если мы хотим, чтобы Пушилина пересела из кресла главы так называемого ДНР в кресло депутата Верховной Рады, то пожалуйста. То есть там
других депутатов, других кандидатов не будет. Там была пропаганда и однозначно, то есть манипулятивное общество, ну, там невозможно провести выборы в принципе сейчас. То есть там нужен большой период вылечить людей от посттравмат синдрома, от того сюра, в котором они жили 6-7 лет, но это тоже не только, то есть это не весь комплекс того, что там нужно сделать. Мгм. Поэтому, мне кажется, просто украинская сторона вкинула вот такую дату, однозначно не рассчитывая на реализацию такого плана.